бути таким, як ви. Сподіваюся, він буде ліпше за нас. Дай Бог. Пан Мнишек. Вітам панство сердечно. Пан Біскупович. Пані Біскупович. День добрий. Добрый день. Бонжур, мадам. Пан Іван Таркайло. Панський брат Тодор Таркайло. Бонжур. Так, направду Пеняковский лыка. Як вырастет, ехать с ним не связываться. Дасть, ужина достанется. Ах-ха-ха-ха-ха. Так, як ви, прикидуються усі, строять себе больше воздух, чим є на самой справі. Чуєш? Французька мова. Яна хоч і пригожая, але ж яна заглушає силу. І яны не французы, гэты хаданскія, ты Таркайло. Высокородная пані Надія Клейна з дочкою і Мурином. Что мне, что Господи, что? Давай лепше по-нашему, поцелуемся. Ну, Фабиоли, сынок-то у тебе будет справдный хлопец. Не примучай только его собакаром быть. Віншую тебе, Антонита, будь хлопец. Будь нас хлопец сапраўдны, погляньте, позір, рост, шчыры, не то, что в гэтых балимонах моего взрослого. А это почеведы, ядвиська моя. А это мой Мурин. Сослуживец мужа моего небожчика привез мне его в якости подарунка. Вось молодь. Примайте. Это мой Мурин. Забавляйтесь, а я памятайте. Кривдите его нельзя. Ой, он сиротка. Пан Раубіч. Пані Раубіч. Їх дочка Михаліна Раубіч. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Enchanté de vous voir. Будьте заправдный князь. Из родов лицацкой чужой силы. Віншую тебе, господар Юрий. Шановні панове, шановні господарі і господарині, сьогоднішній день – перший день юнацтва моего сына. И тому в этот урочистый вечер все повинны веселиться. Олесь, выбери даму для першей пары.
Іван Вежа просить пробачення. І он не зможе приїхати. У його подагра. Что за черт? Ніколи у його ніякої подагри не було. Чому я нормально приехать? И он сказал, целуемся. Правильно. Моя радость. Бо як видно, холує на всіх. Що б дуже не зробив, змовчуть. Вольность отобрать, змовчили. Заставить посельничку согнать. Знов я не змовчила. Право свое на шляхетство приносили доказывать. И тут я змовчила. Пан Вежа просить пробачення, а подарунки княжичу едуть. И он посылает молодому князю свою любовь и благословение. Почекайте, я различую на вас. У гэты вечер. Ага, я так само вас, але ж Але не позволяйте мне опошней надеи, Софиня. сив'єна моя браву. Але ж я мужчина, ніколи нічого конкретного не обіцяю. І в'юда, да? Софиня, я чекаю вас. Делайте раз. Глаза. Служебный град. Да-да. Чи не здається вам, що дворянські округи у нас існують не для марок щастя? Яны існують у нас для карточних гульні, для розмов полювання, для п'янок, де спрачаються, в танцорках вине і в тих же собаках. Так, собака. Ведаю, що більше з нас глибоко смуткує, поглядаючи на таке падіння. Але що з того, коли ми не супротстоїмо этому? Побачте, мадам, у мене справа на їх з'яві. Ну що там є ще? У одной з вёсок пана Кроера бунт. У якої? У Бивош. Спробовали уговорить селян. Але не помогло. Завелось стрелять. Ее пораненная. Стойте, возьмите с собой лекаря. Треба сказати гостям. Да,
таму адной твоё імя, а другой маё. І гэта будзе нашай таямніцай. І нашы імёны будуць вечныя, як тыя зоры, назаўсёды.